Тернопільщині працівникам ветлікарень та лабораторій заборгували майже 3 мільйони гривень зарплати. Чому виникла така ситуація? Продавали картини, щоб допомогти бійцям. Обласний штаб правого сектору зібрав більше 100 тисяч гривень під час благодійного аукціону. Співали, танцювали та відгадували загадки. У Тернополі українські зірки розважали дітей під час заходу «Амбасадор дитинства». Павло Щерткова працює у районній лікарні ветеринарної медицини. Каже, їм не виплатили зарплати за 2 місяці – червень та липень. Перший місяць ми чекали, терпіли, думали, ну так як завжди, тому що ми кожного року маємо відповідний схожий досвід. Тому що кожного року в січні завжди робляться нові бюджетні програми, нові бюджетні паспорти на новий рік. І завжди в січні проплата затримується, зарплата затримується аж до середини лютого. Ми думали, що цього разу буде так само. Але от вже серпень місяць, а зарплати досі немає. Людям не виплачують зарплату через те, що у Держпродспоживслужбі змінився розпорядник бюджетних коштів. Раніше цим займалось Міністерство економіки, тепер секретаріат Кабінету міністрів України, розповідає начальниця управління бухгалтерського обліку Держпродспоживслужби Ірина Корнят. В зв'язку з цим переходом, також зважаючи на те, що зараз в Україні воєнний стан, і в сферу управління Держпродспоживслужби входять організації, які перебувають на території, на які ведуться воєнні дії. Цей процес з мотивованих причин затримується. Робота проводиться, вводяться в зміни в нормативну базу для того, щоб пришвидшити цей перехід. Цей процес практично завершений і ми сподіваємося, що до кінця цього місяця буде здійснено повністю 100% розрахунок по заробітній платі. У тернопільській громаді почали видавати купони для переселенців на суму 2200 гривень. За ними люди зможуть купити товари в одній із мереж супермаркетів. Це проєкт швейцарського Червоного Хреста, розповіла голова обласної організації Олександра Бригадир. За її словами, поки що така послуга доступна лише для деяких категорій переселенців. Зокрема, йдеться про людей з інвалідністю першої та другої груп, сімей, які виховують неповнолітніх дітей, одиноких матерів та батьків та багатодітних сімей. Протягом першої години роботи у Тернопільському українському домі купон отримала 41 людина. Серед них Анастасія Омарова, жінка приїхала з Харкова, розповідає, сама виховує 2 дітей. Я дізналася про допомогу з групи Вайбера, ну тому що є така група, як внутрішньо переміщені особи. От, ну це було не зовсім складно, тому що приїжджаєте, займаєте чергу і все, в живій черзі ви отримаєте цю допомогу. Купони видаватимуть щодня до 5 серпня з 10 до 16 години. Щоб отримати допомогу, з собою потрібно мати копію паспорта та довідку тимчасово переміщеної особи, каже Олександра Бригадир. Якщо людина приходить з всіма готовими документами, з всіма ксероксами, тоді воно проходить дуже швиденько, може навіть і 5 хвилин, 7 хвилин. Ну, якщо людина приходить, наприклад, без копій документів, то ще потрібно час для того, щоб зробити копії. Але саме гірший варіант, коли люди приходять тільки з телефоном і треба з дії роздруковувати, то тоді триває трошки більше часу. Можливо, 15 хвилин, можливо, й 20. На сьогоднішній день ми вже зібрали документи, зробили реєстрацію більше як третини переміщених осіб в районах. Ми оцей тиждень видаємо в Тернополі, на наступний тиждень ми знову виїжджаємо в райони і будемо продовжувати далі реєстрацію. Облаштували заїзди до зупинки та клубу. У селі Вільхівчик Гусятинської громади можна заїхати до цих будівель на візку, розповів місцевий житель Іван Космина. Чоловік розповідає, пересувається на інвалідному візку і часто стикався з проблемою доступності у селі. Про заїзди для людей з інвалідністю, розповідає, клопотав, коли був депутатом Гусятинської громади. Будівлі, які будувалися ще до цього часу, вони, ну, на жаль, без доступності. Але в нас можна заїхати в місцевий клуб, це вже коли я був депутатом, проводилися там будівельні роботи і з моєї ініціативи там зробили доступний заїзд. Ну також можна сюди заїхати. Надіюся, що ще в майбутньому зможу заїхати в автобус. От, але не знаю, коли це буде відбуватися, коли в нас буде такий автобус доступний. Іван Космина каже, в селі є інші установи, до яких потрібно облаштувати пандуси. У нас в селі є недоступна медпункт, недоступна сільська рада,
недоступні, ну, такі, ну, у нас більше нічого такого немає в селі. От. А ці, на жаль, недоступні. Раніше я міг заїхати в медпункт і в сільську раду, але вони переїхали в іншу будівлю і зараз, ну, тому що та була така не дуже добра. От. Але там був пандус. Там був пандус і туди можна було заїхати. Чоловік каже, доступна інфраструктура потрібна всюди. Мені здається, що наше суспільство ще не готове прийняти людей з інвалідністю. Не тільки влада, а ціле суспільство, тому що влада і є з цього суспільства. От, нам ще дорости до цього потрібно. Діана Ярошенко, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопільщина. Людям з інвалідністю під час воєнного стану не потрібно проходити медичну комісію, щоб підтвердити свій статус. Виплати їм продовжать автоматично до кінця дії воєнного стану. Про це розповіла директорка обласного відділення Фонду соціального захисту осіб з інвалідністю Ірина Базилевська. За її словами, в області проживає 56 тисяч людей з інвалідністю. Будь-яка особа, яка має десь якийсь період перекомісії чи продовження свої статусу особи з інвалідністю, вона просто-напросто має право не проходити цієї комісії, а це питання залишається до моменту завершення військових дій або завершення оголошення військового стану, але не пізніше 6 місяців після того. За словами Ірини Базилевської, після завершення воєнного стану відновлять дію програм реабілітації для людей з інвалідністю. Кожна особа з інвалідністю знає, що вони при отриманні статусу особи з інвалідністю мають ще індивідуальну програму реабілітації, яка абсолютно, ну, типу, якби визначає їхню карту дороги по їхньому покращенню життя. І наразі індивідуальна програма реабілітації однозначно так само може поновлюватися виключно тільки після закінчення військового стану, тільки не пізніше 6 місяців. Під час дії воєнного стану продовжать автоматично виплачувати й інші види соціальних допомог. За словами начальника міського управління соцзахисту населення Володимира Сулими, у Тернопільській громаді соцдопомогу отримують 20 категорій населення. Біля 20 тисяч мешканців Тернопільської громади отримують різні види державних соціальних допомог. І майже 20 тисяч також внутрішньо переміщених осіб подали документи і отримують допомоги на проживання – 2-3 тисячі гривень. Це кошти не громади, це кошти державного бюджету. На сьогодні потрібно зазначити, що фінансування проводиться своєчасно і затримок з виплату державних соціальних допомог немає. 8 картин Євгена Удіна, Олесі Гудими та інших художників виставили на аукціон у Тернополі. До краєзнавчого музею для цього прийшли бійці, волонтери, мистецтвознавці та підприємці. Аукціон проходив і онлайн, трансляція відбувалася на Ютубі. Євген Удін представив дві своїх картини із серії «Тернопіль. Місто, що надихає». Підбрав роботу, яка була зроблена в 79-му році. Це панорама Тернополя, починаючи від надставної церкви і до острівка закоханих. Взяв лодку, виплив на середину озера і чудова панорама. Бачите, то є куточок нашого тернопільського майдану перед театром. І фрагмент колони, ялинки, фонар такий цікавий. Оксана Лехняк для цього аукціону намалювала мотанку. Мотанку було прийнято малювати в останній момент, я її буквально за декілька днів намалювала. В цьому щось таке є містичне, магічне, і я хотіла зобразити це на полотні, тому, сподіваюся, у мене вийшло. Перша робота, яку продали – «Підірваний міст» бійця Олега Дроботського. Стартувала ціна картини від 6 тисяч гривень. Кожен крок вартував 500 гривень. Картину купив боєць добровольчого українського корпусу Михайло. Він також купив і роботу Олесі Гудими «Груднева мелодія» за 10 тисяч гривень. Наступним лотом була мотанка Оксани Лехняк. Ціна картини стартувала з 6 тисяч гривень. Є 6 тисяч гривень, дякуємо вам. 6500. Добре, дякуємо. 11,5. Людині, яка першим поклала око на цю картину, вона, звичайно, гарна. Придбав мотанку Андрій Матла за 11,5 тисяч гривень. Хлопці з правого сектору запросили мене, сказали, що буде гарний захід в підтримку наших збройних сил.
які захищають нашу незалежність на сході України. І коли я подивився на цю картину, вона десь мені нагадує нашу державу, нашу Україну, нашу, як сказати, культуру. Оксана Лехняк каже, не очікувала, що її картину хтось придбає. Не очікувала, що така за таку суму буде продана. Я взагалі не очікувала, що вона буде продана, так як, не знаю, в останній момент ми її додали, і вона не була в списку раніше, люди про неї не знали. І на телефоні зі мною була моя мама, яка в Італії живе, і вона там з своїми колегами зібрались, і вони перебивали став. Ні, не розчарована, так як це ж добре, що моя робота дістанеться комусь ще, крім людей, які мене вже знають. Панораму Тернополя Євгена Удіна продали за 35 тисяч гривень, а театральну площу – за 30. Загалом під час аукціону вторгували 109 тисяч гривень, розповів керівник обласного штабу «Правий сектор» Володимир Мричко. За його словами, усі зібрані гроші витратять для забезпечення батальйонів добровольчого корпусу. Діана Ярошенко, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. На театральному майдані Тернополя відбувся захід «Амбасадор дитинства». У ньому взяли участь понад 200 дітей. Їх розважали українські телеведучі Андрій Джиджула та Володимир Остапчук, співак Алексєєв, хореограф Амадор Лобес, актор Юрій Ткач та виконавець «Позитив». Це проект для того, щоб діти і діти переселенці та їх сім'ї, звісно ж, почали відчувати себе знову ж таки нормальними дітьми, які повноцінно можуть жити повним життям. Майстер-клас латиноамериканських танців проводить чемпіонка Європи та світу Юлія Сахневич. Це насправді дуже велика радість давати дітям можливість побути щасливими, порухатися. Це така моя місія, яку я намагаюся нести, дарувати дітям ці веселощі, тому що фізична активність, вона завжди потрібна дітям. Без неї не буде сильної нації, без неї не буде в нас сильних дітей і сильного майбутнього. У танцювальному батлі перемогли тернополяни Остап Довий та Натан Мацукі. Я дуже сильно переживав, я спеціально танцював так сильно, щоб отримати подарунок. Хореограф Амадор Лопес організував для дітей танцювальний флешмоб, також вчив їх іспанських пісень. Слава Україні! Оце круто! Ну що, готові запалювати сьогодні? Тоді поїхали! Україна була, є і буде Європа, і зараз я хочу, щоб трішки іспанську вони вивчили. Під час благодійного заходу відбувся розіграш віршованої дитячої конституції України. Серед тих, хто отримав книгу у подарунок, Настя та Юля Буранова з Білої церкви. Було запитання, яке є джерело влади в Україні. Ми дали відповідь на народ і отримали книжечку. Подарунок. Такі вікторини проводять у кожному місті, розповідає співорганізаторка заходу Тетяна Репеде. Каже, Тернопіль став другим містом, де роздавали віршовану конституцію. Сьогодні в межах цього заходу «Амбасадор дитинства» ми також проводимо розіграш віршованої дитячої конституції. Автором цієї конституції є суддя Верховного суду Володимир Кравчук. Під час заходу діти фотографувалися з зірками, брали у них автографи. Тернополянка Ліза Грех показує фото з блогером Олегом Машуковським. Він мій кумир. Я завжди за ним слідкувала дуже давно і сьогодні мені пощастило його зустріти. Також діти разом з зірками заспівали гімн України. Згинуть наші ворожейки, як роса на сонці. Любов Гадомська, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль. Перший день у літньому таборі в обласній бібліотеці для молоді розпочався з ознайомлення дітей з книжками, які є в книгозбірні. Я трохи люблю «Єнота ракету». Через це я взяв цю книжку, бо там він є. Також для дітей провели майстер-клас з виготовлення міні-книжки. Її робить 8-річна Ольга Дужик. Ми робили її з папіру, ми її багато разів згортували. Мені подобається книжка. Ось тут, я не знаю, я бачила тут багато цікавих книжок, і мені подобається книжка, яка розкладується багато. Ще одна із розваг для дітей – вікторина.
Під час неї дітям показують відеоролик, далі вони відповідають на запитання. Я тут в перший раз, я дуже рада, що я тут. Мені дуже подобається зараз вікторина, це дуже так цікаво, захопливо. Про книжки, як вони виробляються, як їх першими робили. Це дуже цікаво. Завідувачка дитячого сектору обласної бібліотеки для молоді Анна Василюк розповіла, кожен день у таборі тематичний. Сьогодні тема – книжки. Коли ми знайомимося, вони розповідають про те, що вони люблять робити, що їх цікавить, що вони читають. І вже на основі оцих навіть їхніх розповідей я можу зорієнтуватися, що я можу їм запропонувати на наступні роки, на наступні дні. От, наприклад, сьогодні я почула, що хлопці люблять про динозаврів, там ще люблять про тварин, там ще люблять про космос. Тобто, таким чином я знаю, що я там, наприклад, наступний день я зроблю про космос. Зараз табір відвідують 16 дітей віком від 7 до 11 років, розповіла Анна Василюк. За її словами, він триватиме 2 тижні. Тарас Бурак, Василь Панчук, новини на Суспільному. Тернопіль. З рахунком 1-0 завершилася гра футбольного клубу «Нива Тернопіль» з Великогаївським «Агроном». У першому таймі команди не забивали. У другій половині гри гол у ворота «Агрону» забив гравець «Ниви» Богдан Козак. Це перша гра команди з Тернополя під час тренувальних зборів, які розпочалися тиждень тому, розповів воротар «Ниви» Максим Механів. Після тривалої паузи, я рахую, що сьогодні ми досить непогано зіграли гру. Добре, що виграли. Це перша наша перемога, можна сказати, після того, як ми зібрали. Ну, класна атмосфера, багато людей. Ми граємо кожен матч на перемогу тільки. Сезон покаже. Великогаївський «Агрон» влітку вже провів декілька контрольних матчів. Переважно із аматорськими командами, розповів капітан команди Руслан Мазур. Сьогодні в першу чергу задача була отримати досвід всім і практику, і тим більше ми готуємося до сезону набрати форму. Тому в загальному результат не дуже мав таке значення. Ну, звичайно, було багато людей, хотілося показати хороший результат. До цієї гри чинний чемпіон Тернопільської області серед аматорів Великогаївський «Агрон» готувався під керівництвом нового тренера, дворазового володаря Кубка Казахстану Олега Тимця. Як тиждень прийняв команду, в мене задача подивитися людей, в якому стані фізичному, соціальному іграки. Поки що всі лишили ті, що були до війни, поки що суттєво нічого не змінилося. 3 рази тренування в тиждень на другий ще буде одна ігра і стартуємо в чемпіонаті області. Зараз з «Нивою» тренуються потенційні новачки команди, розповів головний тренер команди Андрій Купцов. За його словами, цей матч провели експериментальним складом. Я задоволений грою, хлопцями, як вони виконували завдання, які у них було. Єдине, що фізичний стан ще у нас не такий, як треба для початку чемпіонату. Ми будемо намагатися ще працювати, дуже багато буде роботи. Ми тільки як тиждень зібралися і зіграли першу гру за 5 місяців. Процес йде тренувальний, тому що і ще багато буде ігор у нас, так що ми готуємося. Під час матчу жителі Великогаївської громади збирали кошти для допомоги ЗСУ. Організували ярмарок, аукціон та лотерею. Дуже багато в нас таких жертовних людей, дуже багато ми волонтеримо всі разом, 15 сіл нашої Великогаївської громади, і кожен хоче долучитися, хто чим може потрошечки. І от виникла така ідея ярмарку, благодійного ярмарку. Ми хто що міг приготувати, які хто любить страви, власне, домашне, приготовлене своїми руками. Це не куповане в магазині, люди готували всі самі і всі зносили сюди. І всі ці гроші ми збираємо на потреби повністю з цілих з кожного села і будемо відправляти на ЗСУ. Повністю все буде оприлюднено, буде опубліковано на сайті громади, Фейсбуці, щоб люди знали, звичайно, бо всі докладалися і хочуть знати результат. Також під час матчу відбувся збір грошей для ЗСУ. В результаті зібрали 185 тисяч гривень, розповіла Людмила Кохман. Тарас Бурак, Оксана Максимлюк, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопільщина.